Вельми шановний пане президенте, дуже дякуємо, що знайшли час. Від імені Секста всі спостерігають за Україною. Особливо ретельно дивимось на Запоріжжя, і за останні години не було суттєвих змін. Ми хотіли б знати вашу думку за шкалою від 1 до 10, який є ризик ядерної катастрофи, схожої на Чорнобиль, як у Чорнобилі. Як ви оцінюєте цей ризик? Дякую вам за ваше запитання. Хочу подякувати, по-перше, всім за те, що ви тут. За те, що ви тут присутні в житті України, і в будь-якому випадку це допомагає майбутньому і безпеці України. І від безпеки в Україні залежить безпека в світі, в Європі, і ви абсолютно праві щодо складної ситуації на станції в Запоріжжі. По шкалі від 1 до 10 сказати, а скажіть мені, на вашу думку, по шкалі від 1 до 10 адекватність Путіна? Ні, я не можу це знати. Згідно з того, що я знаю із розвідки України. Да, тобто ми з вами маємо ситуацію з неадекватними людьми, і які не можуть повністю контролювати навіть ці процеси не тільки на тимчасово окупованих територіях України, але і в себе. І останній хід вагнерівців по території Росії говорять, що вертикаль слабка, і вони не контролюють процеси всередині. І це складна ситуація. Це говорить про те, що вони в принципі не все розуміють, де що відбувається, і не все контролюють. Ми говорили щодо Запоріжжя, і це має вплив і на ситуацію Запоріжжя. А вже ж ми говорили, що ситуація пов'язана з підривом саме російськими військовими окупантами, підрива нашої дамби Каховського водосховища. Ця ситуація буде мати колосальні природні виклики і буде мати вплив на Запорізьку атомну станцію. Ми про це говорили рік тому, що можуть підірвати. Сьогодні є спеціалісти, які говорять, що на охолодження реакторів має вплив підрив нашої станції. Є спеціалісти, які кажуть, ні, не має вплив. Що має вплив? Те, що має вплив, це те, що Запорізька атомна станція замінована. Це факт. Там є території заміновані. МАГАТЕ підтверджує, що Запорізька станція замінована, вони просто кажуть, що не замінований реактор. Мені здається, така була у них остання інформація, так? Але це підтвердження того, що станція замінована. Є точне підтвердження від нашої розвідки, що на станції є мінування, є точне підтвердження, чітке підтвердження того, що на станції є, згідно нашої інформації, біля 500 бойовиків. МАГАТЕ не знає кінцеву кількість, але вони говорять так, велика кількість бойовиків. Бойовики зі зброєю, з гранатами, з різною зброєю різного рівня, і є і важка зброя на території станції. Тому я вважаю, на мою думку, що коли є мінування, коли є зброя, а вже ж є небезпека. Окремий факт того, що дуже небезпечна і гостра ситуація зараз, факт того, що ми отримали від нашої розвідки інформацію, що це є в планах Російської Федерації зробити викид. Саме зробити викид. І це дуже важливо. Для чого це робиться? Для того, що всі їх кроки, які робить Росія, вона робить для того, щоб ми не доокуповували нашу територію, щоб був заморожений конфлікт. Як це можна зробити? Підрив нашої Каховської дамби для того, щоб весь світ сказав, що це глобальний екологічний виклик, і це таки є, це екологічний виклик, і що дивіться, які наслідки у війні, і щоб заморозити конфлікт, бо це їх головна
стратегічна ідея. Їм потрібен зараз час для того, щоб посилити свою армію людьми, зброєю, для того, щоб потім, коли вони будуть готові, знов прийти, окупувати нас і вбити, і стерти з лиця землі. Це їх план. Як він був з перших днів окупації, він не змінився. Викид. Для чого викид? Те саме. Викид для того, щоб сказати, ось вам наслідки війни. Вони розуміють, що ми не стріляємо по станції, тому вони не можуть просто штучно зробити викид. Вони шукають формат і момент. Тому це дуже небезпечно. Ми про це знов вголос говоримо. Так само, як ми говорили про підрив станції, про підрив дамби Каховського водосховища. Говорили ще рік тому, говорили, що у нас є дані, вони заміновують, є різні дані. Ми ділилися нашими даними з розвідками партнерів. Те саме відбувається зараз в Запорізькій станції. Ми розмовляли з МАГАТЕ, я вдячний директору Гросі, але всі розуміють, що він не зможе. Він не зможе викинути з цієї станції бойовиків, якщо він буде діяти самостійно, і тільки він, якщо світ не буде його підтримувати. Це дуже важливий момент. І тому дуже треба бути обережними, навіть якщо нам всім вдасться, всьому світу, вплинути на Росію, щоб вона передала станцію МАГАТЕ. Тому що сам став, там спеціалісти, там громадяни України, там спеціалісти, там наш став. Але керівництво, воно із Росатома, із Росії сьогодні таке. Тому що наше керівництво, ви знаєте, було викинуто, вивезено, і вони сьогодні знаходяться, вони у полоні. Ви повинні також знати, що ці цивільні люди, вони у полоні. І ви знаєте, що діти нашого стафу, деяких людей, які там працюють, діти були вивезені Російською Федерацією, вивезені на їх територію, на територію Росії, в автобусах. Тобто вони, вони є на сьогодні живими заручниками, щоб наш стаф там працював, не передавав нам інформацію. Ось і все, виконував те, що бойовики їм говорять. Ось, в принципі, я вам достатньо детально розказав, що я реально знаю, що там відбувається. Так ось де небезпека. Якщо навіть росіян ми вплинемо, всі будемо впливати, і вони передають станцію, тут є також один небезпечний момент. В момент передачі станції МАГАТЕ потрібні сили, засоби, люди, які будуть перевіряти станцію, яку передають. Тому що ми впевнені, що будуть передавати з замінованими елементами для того, щоб потім у них був такий шанс, ми точно знаємо, що це розглядався Російською Федерацією як один із планів, що потім, коли станцію передадуть нам, дистанційно зробити якийсь підрив для викиду. Для виборців, так? Викидів. І це також дуже небезпечно. Тому, навіть коли ми отримуємо цю станцію, в цей момент МАГАТЕ повинен все чітко, дуже чітко, детально перевіряти. І попередити Росію, що ми знаємо про ваші ймовірні плани. І це дуже небезпечно для світу, так.